Воїни світла, воїни добра. Нову поштову марку, присвячену праці усіх суспільно важливих служб країни, погасили в Ужгороді. Хоп, є. Символічно захід організували на території Закарпаття Обленерго, адже енергетична система України найбільше постраждала від російської агресії. І працівникам служби доводиться у реаліях війни дбати про світло і тепло в українських оселях. Так майже півсотні бригад працює у краї, з них половина цілодобово. Праця наша на даний момент складна, важлива. Дякуємо за порозуміння нашим споживачам. Зима, холод, дощ, сніг, вітер. У будь-яких умовах у нас Закарпатська область, більша частина – це гірські місцевості, так і працюють із фонариками, деколи із генераторами. Одразу погасили цілий блок – це 5 марок. Набір конвертів з марками з підписами представників енергетики, Укрпошти та влади для колекціонерів особливо цінний. Мало того, що штемпель, ми ще продаємо більш колористику і унікальність цієї марки, що ці 8 марок будуть з автографами, скільки у нас, 5-6 присутніх людей. Все. А ще ця марка унікальна, адже перша в Україні випущена у новій якості. Тут застосували технологію подвійного нанесення і розшарування лаку, аби досягти ефекту світіння під дією люмінесцентної лампи. Зняті сюжети із повсякденної роботи енергетиків, дорожників, зв'язківців. Марка оригінальна, в тому числі за рахунок незвичайного друку. Такого друку маркованого ще не в Україні застосовувалося. Кожен бажаючий, кожен, хто придбає, зможе це просто перевірити, якщо вдома є можливість, в люмінесцентному освітленні вона символічно підсвічується. Тобто в цій самій марці теж вже зашитий, ну, такий потаємний, загадковий, оригінальний зміст. Така марка вперше, більше того, вона буде погашатися і спеціальним штампом, яким ви побачите тут, так, на синьому фоні, чому спеціально вибраний темний фон із невеличкими вкрапленими світла, які символізують перемогу світла. Перемога світла над темрявою, добра над злою, Україною над Росією. 90 гривень коштує блок марок, їх можна використовувати і окремо для кореспонденції по Україні, так і за кордон. Листівка – 6 гривень, конверти – від 6 до 15 гривень, залежно від розміру. Набір вийшов тиражем у 300 тисяч екземплярів. Варто додати, це 13-та марка, погашена під час дії воєнного стану.